Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І одразу до головного. 24 грудня 2012 року президент України Віктор Янукович представив нового міністра оборони. Ним став Павло Лебедєв. Павло Валентинович має досвід роботи на керівних посадах та відповідну освіту. Його кандидатуру погодили більшість депутатів Верховної Ради та прем'єр-міністр України. Дякую за довір'я. Уверен, что личный состав вооруженных сил Украины с поставленными задачами справится и не позволит нарушить территориальную целостность Украины. Спасибо, Дмитрий. Реформи в армії тривають. Одне із нововведень – Міністерство оборони підпорядковуватиметься Державна служба України з надзвичайних ситуацій, яка створена на базі МНС. Цей досвід показує, що найбільш ефективна служба з ліквідації надзвичайної ситуації працює в тих країнах, в яких ці служби підпорядковані і знаходяться в складі Збройних сил. За проведену роботу Віктор Янукович подякував попередньому міністру Дмитру Саламатіну, який обійматиме посаду радника президента з питань безпеки й оборони. Адже за його керівництва було досягнуто високих показників бойової спроможності війська. Я вдячний вам, пане президенте. Це надало мені можливість працювати як на зміцнення обороноздатності нашої держави. Я пишаюся тим, що мав честь працювати разом із вами. Дякую вам. Навчання українських військових постійно вдосконалюється і вважається однією з кращих в Європі. До того ж, Україна має потенціал та готова надавати допомогу щодо підготовки фахівців для армій світу та військовослужбовців, які братимуть участь у миротворчих місіях. Саме про це йшла мова під час візиту української військової делегації до Демократичної соціалістичної республіки Шрі-Ланка. Представники оборонних відомств обговорили перспективи двостороннього співробітництва, зокрема у сфері військової освіти. Ігор Кабаненко зауважив, що система навчання українських військових постійно вдосконалюється і вважається однією з кращих у Європі. Також глава української військової делегації зустрівся з командувачами військово-морських та повітряних сил Шрі-Ланки. Йшлося про перспективи розширення співпраці у сфері ремонту і модернізації озброєння та військової техніки. Високопосадовці зазначили, що обмін досвідом підготовки військових фахівців є надзвичайно важливим для обох країн. На завершення візиту українська військова делегація мала змогу відвідати військово-морську базу в місті Трінкомалі. В ніч з 19 на 20 грудня внаслідок погіршення погодних умов без електроенергії залишилось селище міського типу Новофедорівка в Криму. Вітер – 15-20 метрів за секунду, пониження температури повітря до мінус 5 градусів, льодяний дощ та мокрий сніг. Все це призвело до обледеніння дротів та зламу опор високовольтної мережі. Такої негоди у Сакському районі не пам'ятають. Обірвані дроти електропередач, зламані опори високовольтних мереж, затори на дорогах. За кілька діб усе опинилось в крижаному полоні. Навіть стопи вагою у 7,5 тонн та висотою майже 25 метрів не витримали натиску стихії. Дощ, вітер і мороз. Робили своє діло, обледенення пройшло лінії електропередач. Тому, звісно, поселок повністю залишився без електричества, без тепла. Тобто котли, які осуществляються теплоснабження в кожній квартирах, звісно, не запускались, не працювали. У нас углова квартира, у нас плюс 5, плюс 6 градусів. Обогріваємося, включаємо газ, да. І свічі. Ну, я також... І під одіялами сидимо, з всіми дітьми. Сидимо з дітьми, з собаками, з котами, що робити. Да. Щоб відновити електро- та водопостачання, залучили військових морської авіаційної бригади. Вони забезпечили аварійників спецтехнікою. Завдяки машинам з прожекторами енергетики змогли працювати навіть вночі, а на пожежному автомобілі населенню підвозили воду. Некоторые военнослужащие снимались с удовольствия, и тот паёк, который им необходим был, мы на эти, скажем так, продукты мы представляли этим людям, кто нам помогает, который нам восстанавливает эту линию. У приміщенні культурного центру сільської ради розгорнули пункт обігріву. Людям роздавали їжу і гарячий чай. МЧС в місті з воєнською частиною 11.00
привезли генератор, который позволяет нам дать свет і тепло в помещении. Так, спільними зусиллями, життя мешканців селища вдалося повернути у звичне русло. Гідний подарунок від держави напередодні нового 2013 року отримали 96 севастопольських контрактників, які проходять службу на кораблях ВМС України. Відтепер моряки житимуть у гуртожитку поліпшеного типу, розташованому на території Центру пошукових і аварійно-рятувальних робіт. У сучасному двоповерховому гуртожитку важко впізнати колишню казарму. Від старої будівлі залишилася хіба що каркасна капітальна основа, а з нею – власний адреса. Я переконаний, що сьогоднішня подія стане гарним святом для вас, стане для кожної з вас стимулом подальшого підвищення своєї професійної майстерності, здобуття необхідних знань, вмінь для практичної реалізації завдань, які поставлені перед військово-морськими силами нашої держави. Реконструкція тривала близько 4 місяців. За цей час було здійснено повне внутрішнє перепланування, оновлено дах та підлогу, замінено старі віконні рами на склопакети. Підрядники запевняють, завдяки якісній роботі житло слугуватиме довго. Будівлення зроблено з новими технологіями, применені всі нові матеріали, тому за якість робіт наша організація несе гарантію. Відтепер 16 щасливчиків, які служать на фрегаті «Гетьман Сагайдачни», не ночуватимуть на кораблі або ж у найманій кімнаті. Один із новоселів – контрактник Михайло Троян. Він на флоті вже 4-й рік. Цього дня йому випала нагода отримати символічний ключ від нового помешкання. Якщо б не було незадоволених, то у нас би не був корабель укомплектований військовослужбовцями служби за контрактом. Тому що перспектива росту є, зарплата є. Керівництво держави робить все можливе, щоб забезпечити військовослужбовців, як ви бачите, службовим приміщенням. У черзі на отримання житла перебуває близько 45 тисяч українських військовослужбовців. Найбільш критична ситуація у Криму, зокрема Севастополі. Непроста ситуація, але цьому регіону керівництво Міністерства оборони приділяє належну увагу, і ми плануємо, що в наступному році завдяки різним джерелам фінансування ми зможемо забезпечити десь порядка 500 військовослужбовців житлом і службовим, і постійним. Переобладнання будівель допоможе частково вирішити житлове питання. Тож, починаючи з 2013 року, Міноборони разом із закупівлею та побудовою нового житла буде відновлювати і старе. Цей гуртожиток призначений для неодружених військовослужбовців. Одночасно, відповідно до програми, які є в Міністерстві оборони, ми переобладнуємо подібні будівлі і для проживання військовослужбовців одружених, тобто сімейного типу. Окрім керівників оборонного відомства, привітати військовослужбовців прийшли і представники міської влади. У нас є регіональна договоренность з Міністерством оборони і СМСУ України, в частності, о інвентаризації і реструктуризації воєнних городків. Ми зараз будемо дивитися, яка земля, які об'єкти, щоб от такі здання виникали. Це лише перші кроки у севастопольському гарнізоні щодо забезпечення контрактників власними оселями. Тож у перспективі все більше військових матимуть належні умови проживання. Перед Новим роком пощастило і сумчанам. 20 військовослужбовців і ветеранів служби стали власниками 2- та 3-кімнатних квартир. Ось у цій новобудові по вулиці Прокоф'єва житимуть сім'ї військових. Момент отримання ордерів назавжди закарбується у їхній пам'яті. Привітати новоселів із цією важливою подією прибули заступник начальника Генерального штабу генерал-лейтенант Григорій Саковський, представники органів місцевого самоврядування та командування Сумського гарнізону. Любе свято тоді добре проходить, коли є на це свято подарунки. Таким подарунком є те, що ви отримаєте сьогодні квартири. Хотів би побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, добробуту, тепла в цих оселях, щоб завжди тут був сміх дитячий. І це
приносило вам радість. Святом всього вам на саме найкраще. Після урочистостей – огляд квартир. Кімнати просторі та затишні. При будівництві використані теплозберігаючі технології та сучасні матеріали. Тож людям буде комфортно проживати тут. Серед щасливих господарів нових осель – представники різних військових спеціальностей, зокрема зв'язківці та тиловики. Я приїхав на Україну в 92-му році, одразу вже встав в очередь. Тут більше 20 років я простояв в цій очереді. Становился в очередь, младшей дочери было 6 лет, а сейчас внучке уже 7 лет. Так что эта квартира для меня желанная, и жить столько лет на квартире очень тяжело. Зведення здійснювалося виключно за державні кошти. Завдяки спільним зусиллям Міноборони та місцевої компанії-забудовника дев'ятиповерхівка в елітному районі міста з'явилася менше, ніж за півтора року. У центральному будинку офіцерів завершився перший всеукраїнський конкурс «Красуня у погонах». З понад тисячі дівчат до фіналу дійшли тільки 10. Як чарівні учасниці виборювали корону – дивіться у сюжеті Юрія Стоянського. Вродлива жінка – немов коштовний камінь. А якщо красуня ще й у погонах, вона схожа на справжній діамант, управою якому слугують професійні якості. У конкурсі взяли участь представниці Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби України. Надійшло приблизно 1000 фотознімків, що взяти по всім трьом відомствам нашим. Ось, опубліковано було 72 фотознімки, і врешті-решт на фінальний етап, яким учасниками якого зараз ви свідками є, було відібрано 10 жінок військовослужбовців. Якщо перший етап змагання був суто конкурс краси, то другий проходив вже на полігоні, де дівчата демонстрували свої професійні навички. Я дуже задоволена. Звичайно, коли запропонували прийняти участь у конкурсі, звісно, який солдат не хоче стати генералом, так? Хотілося зайняти призове місце, як мінімум перше. Одним із найнапруженіших моментів конкурсу стали спортивні випробування. Красуні виборювали перемогу в басейні, змагаючись на коротких дистанціях. Серед учасниць була й чемпіонка світу 2012 року з підводного плавання Ольга Шляховська. У віці 12 років я вперше потрапила на чемпіонат світу. І з того часу вже я є постійним членом збірної команди України, яка представляє нашу державу на міжнародних змаганнях. Журі конкурсу оцінювало не лише вроду українських амазонок, а й навички у військовій справі. Не випадково, мабуть, кажуть, що поруч з жінкою чоловіки стають, як кажуть, більш мужніми, більш дисциплінованішими, більш організованішими. На сьогоднішній день в українському війську 13% жінок. Такий показник є одним з найвищих у світі. Попереду тільки Росія, Америка та Ізраїль. З переходом української армії на службу за контрактом, кількість представниць прекрасної статі стабільно збільшується. Ну, мені подобається, тому що я займаюся любимим ділом, я допомагаю людям, я лічу людей. Ну, робота серед мужчин, це завжди приємно, коли тебе окружають мужчини в формі. Членам журі було нелегко обрати найкращу. Старший солдат Ксенія Алейнікова з Миколаєва бездоганно впоралась з нелегкими завданнями і стала переможницею конкурсу. Це дуже, дуже приємно, дуже волнительно. І я не можу сказати, що я чекала. Це достатньо неожиданно для мене. Тобто, дівчатки були достатньо сильні. Я бачила в них серйозних конкуренток. Жінок у погонах стає все більше. Вони на рівні з чоловіками виконують свої професійні обов'язки. Тож традиція відзначати День захисника вітчизни як суто чоловіче свято незабаром може залишитись у минулому. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна знаний в Україні як найкраще серед подібних закладів. Славиться він високим рівнем викладання та дисципліни, а ще своїми вихованцями. Вимогливі до себе духовно багаті юнаки, до того ж галатні кавалери. Адже виховують майбутню еліту армії у найкращих традиціях. Яскраві та найбільш захопливі дійства, звичайно ж, напередодні новорічних свят. Вшанування традицій є для сучасних кадетів чи не найголовнішим, адже вони – нащадки тих самих славетних суворовців і просто зобов'язані з честю носити своє звання. Військові ліцеїсти вже змалку живуть за девізом «Життя батьківщині – честь нікому». Наші ліцеїсти відрізняються від інших молоді поведінкою, зовнішнім виглядом і відповідальністю за доручену справу. З самого початку виховання навчання в ліцеї у нас вся система направлена на виховання особистості.
У Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна дбають не лише про освіту, а й намагаються виховувати справжніх чоловіків. У закладі панує атмосфера благородства, мужності, взаємодопомоги та поваги. Навчальна програма майже така ж, як і в загальноосвітніх закладах. Але сувора дисципліна, посилена військова та фізична підготовка відразу дають помітні результати. До того ж, кадетів відрізняє від звичайних школярів і вічливість. Навчають хлопців вишуканих манер на уроках етики. Саме ці знання дозволяють юнакам відчувати себе справжніми джентльменами під час кадетських балів. Кадетський бал – чи не найбільший привід пишатися для нинішнього керівництва ліцею. Адже їм вдалося відродити кращу традицію кадетських корпусів. До того ж, організатори переконані, кадетський бал – один із елементів виховання майбутнього захисника вітчизни. Цього року танцювальний захід відбувся вже втретє. Ми хочемо привернути увагу і суспільства, і держави до такої освіти, яка виховує істинних патріотів. Військових до танців готували справжні професіонали. Танцмейстер-солістка Національної опери Ганна Васильєва та хореограф Наталя Сласьон. Минулі роки ліцеїстам пощастило працювати із Григорієм Чапкісом. На 2 місяці підготовка до балу стала найсерйознішою справою для хлопців. Вивчали танцювальні па по 3 рази на тиждень, а напередодні дійства репетиції проводилися щодня, тож виступу чекали з нетерпінням. Це є велика для мене честь, я дуже радий, що я знаходжуся сьогодні тут. 30 пар офіцерів з дружинами та 20 ліцеїстів із прекрасними партнерками виконували польку, кадриль, танго та, звісно, вальс. На танцювальну феєрію прибув заступник міністра оборонного відомства Дмитро Пляцук. Він нагородив офіцерів та ліцеїстів грошовими сертифікатами. Дебютантів на паркеті підтримала своїм виступом і співачка Руслана Лежичко. Такий святковий та незабутній вечір став своєрідним заохоченням за відмінне навчання та дисципліну. Це дуже велика честь виступати на такому балі, ну і престиж. Подібні заходи виховують майбутньому чоловікові ставлення до жінки. Дівчата так, звичайно, допомагали. Щоразу, коли до нас приходили на репетиції сюди дівчата з різних вузів, факультетів, з різних шкіл, це було велике задоволення поспілкуватися з ними, так як у нас тут, в принципі, обмежене спілкування з дівчатами, лише хлопці. Дуже багато вражень, тому що я на балах знаходжу спільну мову з різними товаришами, партнершами, так як це дуже-дуже гарно для нашого ліцею. Я вже танцюю 8 років, було багато партнерів, але мені дуже подобається танцювати з хлопцями із ліцею. Вони дуже гарно виглядають, вони дуже відрізняються від хлопців з різних шкіл. Враховуючи шалений успіх заходу, за допомогою кадетського балу планується відродити не лише танцювальні, а й військові традиції. Я не знаю, хто може ще, який захід може таке продемонструвати, таку красу. Такий зал у нас шикарний, такі діти у нас гарні, талановиті. Військова форма, яка, я думаю, надихає всіх хлопців, які навчаться у нас і тільки мріють. Да? Вони подивляться на сьогоднішній бал і я думаю, що багато хто з них захоче так само одягнути таку гарну форму. Для ліцеїста Єгора Капригора кадетський бал став своєрідним подарунком до Дня Святого Миколая та Різдвяних свят. Каже, таке казкове дійство доводить, що рішення одягнути погони є 100% правильним. Для нього справжнє щастя навчатися саме у військовому закладі. Прадід юнака воював в роки Великої Вітчизняної війни, чим Єгор безмежно пишається. І хоча батьки не були готові до цього, та хлопець обрав професію військового. Батько віднісся до мене з повагою, те, що я вирішив зробити такий крок в своєму житті. А матуся спочатку не хотіла все ж таки відпускати мене до військового ліцею, але потім вона змирилася. Я думаю, я її радую своїм навчанням і своїми заслугами, і вона гордиться тим, що я її син. Єгор мріє вступити до Львівської академії сухопутних військ. Хоче стати десантником, тому що це еліта Збройних сил. До того ж, у його рідному Кіровограді розташована частина спецпризначення. У військовому закладі є ще одна традиція до Дня Святого Миколая. Ліцеїсти далеко від батьківської домівки можуть відчути справжню турботу та домашню атмосферу.
У нас є традиція, у нас є батьківський комітет, який закуповує нам різні цукерки, солодощі, мандарини ті ж самі. І напередодні святкування ці всі солодощі вони привозять таємно до нас, до ліцею, і потім святковий наряд, так мовити, він розносить хлопцям, щоб нікого не збудити, він розносить і кладе під подушки, як прийнято, як по традиції. Да, і напевно, в нас є таке, якби мовити, вірування, те, що наряд, який розбудився з когось, хтось проснувся, то це не дуже гарний наряд. Тому прийнято, що ніхто не повинен прокинутись і дізнатися, що йому підклали якісь там солодощі. Домашня атмосфера, вона, звісно, краща, але тут вже можна, створився свій колектив, власне, вже як друга сім'я. І під час того просто забуваєш, настільки романтичний настрій піднімається. Досить приємно. Про те, що Святого Миколая вважають заступником дітей, які найбільше потребують любові і турботи, пам'ятають усі військові. У Збройних силах України теж є добрий звичай. Щороку офіцери стають посланцями Миколая для малечі з дитячих будинків та інтернатів. Майже кожна військова частина бере шефство над такими закладами. Ліцеїсти обіцяють, що робитимуть все можливе, аби діти частіше усміхались. Ми хочемо впровадити це в ліцею, і ми хочемо, можливо, так сказати, як військові інститути беруть опіку над дитячим будинком, можливо, і ми колись будемо мати опіку над дитячим будинком, де діти нас будуть дуже-дуже раді зустрічати. На кадетських традиціях виховалось не одне покоління. Набуті знання та правила хорошого тону допомогли зробити кар'єру багатьом військовим високопосадовцям. Це і адмірал Ігор Кабаненко, герой Радянського Союзу, афганець Ігор Плосконос, генерал-лейтенант Володимир Аскаров та чимало інших. До того ж, військовий заклад розкриває у молодих людей хист і до творчих професій. 7 років носив кадетські погони і відомий словенський режисер Володимир Козьменко Делінде. Про місце, де навчився досягати будь-якої мети, він не забуває та інколи навідується в гості. Зустрічі ліцеїстів з колишніми суворовцями вже стали невід'ємною складовою навчального процесу. Мета одна – виховання підростаючого покоління. І все направлено у нас на виховання наших майбутніх захисників батьківщини. І ветерани повинні знати, що у нас є в державі достойна молодь, яка найближчим часом замінить нас. Немає більшої честі, ніж служити батьківщині і бути гідними спадкоємцями традицій своїх предків. Хлопці, для яких змалку ці слова стали життєвим кредо, приклад для однолітків та гордість держави. Журнал «Військо України» здійснює спецпроект «Українські музеї Української армії». Так, музей у Запоріжжі радо вітав наших льотчиків та представників тактичного авіаційного командування Данії. Розпочали з парку металургів, де віддали шану воїнам, які загинули під час виконання обов'язків у мирний час. Наступним етапом культурно-просвітницької програми в рамках всеукраїнської акції «Українські музеї Української армії» став музей історії зброї. Це те, що завжди об'єднувало всіх військовослужбовців і всі армії. Під час відвідання експозиції військові не приховують свого захоплення, адже у виставковій залі зібрані експонати з найдавніших часів та чи з не усіх континентів світу. Група затримується біля вітрин зі зброєю країн Сходу – Індії, Ірану, Афганістану та Непалу. От щит з рогами антилопи, от бачимо. Екзотичний, необичний предмет, от когті. У рамках культурно-просвітницького проєкту, окрім музею історії зброї, льотчики з Мелітополя та Данії відвідують перлини острова Хортиці, музей історії козацтва, історико-культурний комплекс «Запорозька Січ» та музей кораблів. Історія, як зеркало, відображається прошле, настояще і будущее. Якщо ми повинні будемо здати свою історію, ми будемо здати своє будущее. Для нас, звісно, це важливо. І нашим льотчикам, і льотчикам датської сторони це дуже, кстати, приємно, що у нас є історія, нам є чим гордитися, і, як на українській кажуть, є що пишатися. It's a very, very fantastic collection. Фантастична, унікальна колекція. Такого ніде не бачив. Деякі види експонатів взагалі побачив вперше. Втім, найбільше привернула увагу зброя, віки
вікінгів, так як пов'язана з моєю історією, моїм корінням. Між тим, мета візиту льотчиків із Данії – спільні польоти з транспортною авіацією Мелітополя, котра має на озброєнні літак Іл-76. Незабаром разом постачатимуть пальне до Гренландії, зокрема на станцію Норд, що знаходиться за 900 кілометрів від Північного полюсу. Втім, іноземні гості запевняють, де б не були, всім рекомендуватимуть відвідати музеї Запоріжжя. На сьогодні це всі новини. Ви дивились програму «Служу Україні». Хай щастить!